Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні в Україні день пам'яті жертв політичних репресій. Як багато років тому, прямо зараз на окупованих територіях українці страждають від рук російських загарбників та їх кривавої тоталітарної ідеології руського мира. Але ми боремось, відтісняємо їх назад, і одного дня ми обов'язково переможемо. Тим часом на російських пропагандистських каналах все частіше з'являються заяви щодо неможливості капітуляції Росії у війні. Невже, знаючи, як працює ворожа пропаганда, здається, варіант капітуляції окупантів все ж розглядається їх недолугим керівництвом. Тому рекомендую їм якнайшвидше прийняти це єдине правильне рішення. Тихої всім ночі. Псевдо Україна.